Вакцину від поліомієліту діти зможуть отримати наприкінці січня поточного року. Мова зокрема і про тих, хто проігнорував національний календар профілактичних щеплень. Потім триватиме три тури додаткової імунізації дітей до шести років оральною вакциною. Поліоміеліт небезпечне вірусне захворювання, яке може спричинити невиліковний параліч і навіть смерть. Через це головний державний санітарний лікар Ігор Кузін радить батькам звернутися до педіатра чи сімейного лікаря, аби отримати захист від цієї небезпеки. Спечної хвороби. Детальніше про вакцини можна дізнатися на сайті Міністерства охорони здоров'я. Часто носії поліо не мають жодних симптомів хвороби або плутають їх із симптомами ГРВІ чи розладу шлунку. Проте продовжують інфікувати інших, якщо ті не мають достатньої кількості щеплень. Відповідно до національного календаря профілактичних щеплень дітей вакцинують від поліомієліту у 2, 4, 6, 18 місяців, 6 і 14 років. Зробити щеплення можна в державних поліклініках без оплат. Но вакцини якісні, тобто зареєстровані, сертифіковані і дозволені для використання в Україні. Отримати вакцину можна безкоштовно у державних медичних закладах.